Ну а в Дніпропетровську чемпіонат Європи з плавання серед поліцейських. Правоохоронці з 14 країн прибули в Україну, аби поборотися за звання найспритнішого на воді. Окрім спортивних навиків плавання, стражі порядку мають і професійні вимоги. Швидко пересуватися у воді, вміти плавати в одязі та ще і з потенційним постраждалим – манекеном. Чотири правоохоронці з Англії, Франції, Німеччини, Нідерландів і 60 країн Європи приїхали у Дніпропетровськ на чемпіонат з плавання серед поліцейських. І якщо українцям ось такі змагання можуть видатися незвичними, то європейці вони обов'язкові. Плавання у всіх європейських країнах – це профільний спорт. Кожен поліцейський, жінка або чоловік, повинен вміти врятувати і себе на воді, і надати допомогу в екстремальній ситуації. Змагання проходять у двох групах – чоловічі і жіночі. Першого дня перегони були доволі специфічними. Зокрема, заплив в одязі та із манекенами, що виконують роль постраждалих. Чемпіонату 14 років і він уже має фаворитів. Зазвичай перемагають команди Франції чи Німеччини. Їхні поліцейські відділки ретельно відбирають офіцерів. Я був професійним плавцем раніше, а тепер вже 12 років працюю у поліції. Але нині у Франції я не маю достатньо часу, щоб добре поплавати. Хіба що після роботи, тож для мене це важливо. Україна в змаганнях бере участь уперше, захищають честь нашої міліції 18 плавців. Чемпіонат стане хорошим початком для запровадження нових стандартів роботи, впевнені в МВС. Вже введені нові спеціальності і водолазів, і грибців, і міліція на воді. Тому такі навики надзвичайно корисні. І ми все-таки надіємося, що Україна займе достойне місце. Першу медаль для української міліції виборола Наталя Худякова – бронзу за рятувальне багатоборство. Багато приголомшливих рекордів нині на рахунку Німеччини. Та остаточні результати будуть завтра за підсумками всіх індивідуальних і командних запливів. Валерія Мальченко, Денис Сінегін, Факти ICTV.